За даними центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 29 квітня в Україні зафіксовано 9866 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. із них 250 летальних, 1103 пацієнти одужали. За добу зафіксовано 456 нових випадків на Житомирщині. Згідно даних Житомирської облдержадміністрації, ще отрьох жителів виявили коронавірусну інфекцію, серед яких одна 46-літня жінка із Бердичева. Загалом в області вже 357 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції. У Бердичеві 63 випадки і ще 5 у Бердичівському районі. Сьогодні, 29 квітня, на Житомирщині зафіксовані ще два летальні випадки від коронавірусної інфекції. Від цього захворювання помер житель Житомирського району та житель Попільнянського району. Обидва чоловіки були на лікуванні у Житомирській центральній районній лікарні. Загалом в області від ускладнень, спричинених covid 19 померли 10 жителів, дев'ятнадцяте одужали.